Так, котел. Котел це той, що я хочу поставити у цю грубу лежанку. Так. Я її роблю сам. Значить, був у мене лист металу такий метр на 1,20 м тройки новий. Ісходя з нього, щоб менше тих обрізків було, всього, щоб тобто обрізків взагалі не було. Я так все розчитав. Длина 600 мм виходить. Так. Висота топки, наприклад, 29 см. Повністю висота 34. Ширина топки 31. Есть такое дело. Общая ширина 430. Исходя из того, що в мене є, що в мене було, який метал, який матеріал, я такий котел делаю. Значить, матеріал тройка, я казав. Помню слова дяді Васі Пустовоченка. Хороший був мужик. Казав, що четверки вроді би як багатувато. Він брав тройку. Я пам'ятаю чітко. Так що я взяв теж тройку. Но пластини ці бокові заглушки, я взяв готову пластину 50-ту із запасів. Четверка. Позачищав нормально. І обварюю. Ще осталось цю приварити і все. Так, що ще? Значить, тут буде вход. На виході вирішив зробити такі дві труби. Бачив, як їх роблять в інтернеті там. І так, і сяк, і зверху нічого немає, зверху труби. Так, ну я вирішив зробити такий тунельного типу, щоб і збоку була вода, і зверху теж. Бо я не хочу, щоб вогонь доверху наче йшов, і зверху, щоб ці всі кирпичі перші нагрівалися, цей шар, а потім далі щоб йшло. Я хочу, щоб максимально тепло передати на воду, а потім вода, щоб передала на батареї, понятно, що на теплий пол, в такому плані, щоб вона закумулювалась на теплому полу. Тому що там в кімнаті пола практично немає. І треба буде його або перестеляти на новий дерев'яний, або вже робити по сучасним міркам бетон, пенопласт, потім обратно це ж теплий пол, змійовик і бетон з плиткою. Такі діла, така задумка. Та роблю, теж вирішився сам котла зварити. Теж в основному все по своїх соображеннях, і то, що в мене є. Так. Звісно, заглядаю, як там хто робить, як в общем. Якісь соображення є теж. Так, варю полуавтоматом. Так, полуавтоматом. Вроді виходить, да, звісно, треба буде це все перевірити потім. Ці шви я вже позачищав, а ці ще доварюю і теж буду зачищати. Значить, вход знизу я буду робити так. В началі топки знизу.
А виход. Вход. Водичка гріється, гріється, йде. По ідеї треба робити виход на протилежному углу зверху. По ідеї так. Далі. Ці трубки я значить, там отверстие 12 мм. Не сплошну робив отверстие, а 12 мм. І поставив їх чуть під углом. Ну, щось рішив так. Щоб там воздушна пробка не образувалася, коротше, там отверстие зверху, під верхом, коло трубки, коло стінки. Ну, так, мої соображення. Рішив зробити так. Ну, наскільки я зрозумів, що цей котел буде забирати приличну часть тепла із топки. Так, есть. Ну, доварю. Потом заношу в хату, в дом. Виставляю там труби, подача і обратка. Приварюю труби. Виставляюсь, приварююсь. Заглушую конці на труб, для труб і, конечно, проверка під давлением, а потім вже можна і покрасити. Так, це такий котел виходить. Тільки як його зверху перекривати кирпичом, так щоб кирпич, чи може хай на ньому лежить, я навіть не знаю, ще не придумав. Ладно, по ходу рішимо, як його, що його.